Обласний військкомат штурмують добровольці. Після оголошення від учора загальної мобілізації вінничани шикуються у черги, аби записатися до армії. Не чекаючи на повістку, йдуть як чоловіки, так і жінки. Хто наразі потрібен українській армії, дізнавалась Оксана Святенко. Ось таку повістку про термінову явку до військкомату отримали цими вихідними деякі військовозобов'язані. Окрім паспорта та військового квитка, з собою прихопити посвідчення водія, цитую, автомобіля, танка, трактора та іншого засобу, а також чашку, ложку та туалетне приладдя. За нехтування повісткою – відповідальність згідно з законом. Без чашки та ложки, але з відчуттям обов'язку, Роман Базалицький прийшов до військкомату ще у неділю. За цивільною професією він юрист, за військовою – зв'язківець. Нині має пройти 10-денне навчання у лавах Збройних сил. Вірогідність потрапити на фронт чоловіка не лякає. Обов'язок кожного чоловіка – захищати свою вітчизну. Більше, що йде не якісь протистояння політичні, а йде вже агресія іншої держави. Це розуміють не тільки військовозобов'язані. В неділю у комісаріаті був справжній ажіотаж. Приходили не лише з повісткою, а й за власним бажанням. Серед добровольців не тільки чоловіки. Напевно, що зброю мені не видадуть, стріляти не дадуть, але якщо що, будемо снаряди подавати. Оказувати медичну допомогу і якби все, що від мене залежатиме. Всі військові частини, військове формування приведені в вищий ступінь бойової готовності. А військові комісаріати розпочали проведення навчальних зборів з військовозобов'язаними. За два дні до військкоматів області звернулись сотні бажаючих. Поки що фіксують їхні дані та координати і відправляють додому. Адже про загальну мобілізацію наразі не йдеться, так само, як і про початок бойових дій. Нині лише офіцери запасу проходять навчання, аби згадати специфіку роботи. Їх готують, щоб могли поповнити штат військових комісаріатів. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «Віта».